20 років на сцені і безліч спогадів. Творчий ювілей відсвяткувала Марія Швардак. Вона в нас гарно співає, участвує в різних конкурсах. І не могли ми просто пропустити цю дату, щоб не сказати такі великі, щоб не показати, як виріс її талант, щоб не запросити людей, які були причетні до становлення її таланту. До заходу готувалися ще з квітня. Щоб привітати ювілярку, зібрались колеги по сцені з усієї України. Дарували іменинниці не лише подарунки, а й найдорожчі для артиста творчі виступи. Подруга Марічки по сцені, народна артистка України Леся Гурова, неодноразово чула тексти своїх віршів у виконанні співачки. І сьогодні вирішили заспівати дуетом з ювіляркою. Марічка ще дуже молода, в неї вже 20 років творчої діяльності. Дуже гарно сьогодні прозвучали всі пісні, ну і мої також, особливо мені приємно. Ми в дуеті заспівали. Марічка, це дуже гарно виходить. У неї надзвичайно теплий голос, і якраз він дарує оце почуття комфорту і затишку. Не лише пісні сьогодні дарували Марії Швардак. Валентина Попелюшка декламувала вірш власного написання. Дарунок, сподівалася, що ранок убереться в ту сорочку. Тільки він прийшов, не глянув у її мрійливі очка. Там, де співи, там і танці. Виступ подарував і хореографічний колектив «Валерій». Ювілярка святкуванням задоволена. Каже, рада бачити тих, хто починав з нею співочий шлях і хто супроводжує її і досі. Хвилювання дуже велике. Я старалася зробити максимум від себе, віддати глядачам, щоб вони були задоволені. Концерт пройшов на славу. Дуже був приємний теплий зал. Мається на увазі глядачі дуже тепло сприймали, за що їм щиро вдячність.